Майже 200 робіт. На виставці представлені різноманітні види образотворчого мистецтва. Це живопис, графіка, скульптура, кераміка та розпис по дереву, ляльки, мотанки, батік і навіть дерево щастя. Усі вироби ручної роботи, виконані учнями хмельницьких шкіл. Вилучені гроші від продажу творів організатори планують передати добровольцям у зону АТО. Переважно це роботи дитячі, деякі викладачі долучилися до цього. І ви знаєте, ми щасливі, що у нас було з чого робити виставку. Роботи зроблені з душею, з добрим серцем, з гарними намірами, тому що знали, для чого це робиться. І ми сподіваємося, що вони всім додадуть і доброго настрою. Ціна робіт від мінімальної 5 гривень до максимальної у 150 гривень. Вони коштують набагато дорожче, якщо так чесно говорити. Проте навіть ці невеличкі копійочки, зібрані до кубки, вони можуть скласти певну суму, яка може стати у пригоді. Серед виставлених експонатів – авторська лялечка, вироби з соломи, скло розписане дитячими руками. Є дуже багато таких листівочок поздоровчих з Великоднем. Вони невеличкі, там на А4 чи навпаки на А5, але вони такі щирі, вони такі безпосередні. На свято вони дуже зможуть порадувати тих, хто їх придбає. Це не перша акція благодійного фонду «Добрині». Його представники постійно допомагають військовим. Зважаючи на те, що за попередні 2 роки забезпечення Збройних сил України значно покращилося, нині більше допомагають добровольцям. Ми переформатували свою діяльність більше на добровольців. Це, до прикладу, як 8-й батальйон «Арата» добровольців, львівський сформований. От. І є така організація, як АСАП, де займається транспортуванням 300-х і 200-х. Вони дійсно працюють тільки за волонтерські кошти. Для прикладу, коли була активна фаза дій чи обстрілів в Авдіївці, вони за ніч зробили понад 700 кілометрів пробігу з вивозу поранених і загиблих. І ми от направляємо їх зараз в основному, це продукти харчування і купуємо талони на пальне, щоб забезпечити роботу цієї групи АСАП. Виставка лише відкрилась, а вже є перші покупці. Купила петриківський розпис, гарно виконана, такими мазочками, дуже гарно буде на пам'ять. Я думаю, що комусь з вояків принесе щастя, то що моя допомога маленька, але вона є допомогою нашій армії, це дуже символічно. І я буду носити, буде висіти на роботі. Благодійна виставка-продаж постійно поповнюватиметься новими експонатами і триватиме до кінця травня. А на виручені від продажу кошти організатори планують закупити продукти і талони на пальне медикам-добровольцям. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.